гори сміття не буде. У Хмельницькому рекультивують полігон побутових відходів, якому близько 70 років. Як хмельничан навчають давати відсіч ворогу? У церкві-фортеці вперше молилися українською. Про події тижня дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. У Хмельницькому беруться рекультивувати 70-літній полігон твердих побутових відходів. Директор комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін підписав угоду з переможцем тендеру на ці роботи. Як розповів Суспільному заступник міського голови Микола Ваврищук, сміттєзвалище впродовж 3 років рекультивуватиме консорціум компаній Азербайджану та Греції. Участь у тендері взяли 2 консорціуми, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Каже, від ідеї рекультивації полігону до підписання угоди з переможцем тендеру минуло 6 років. З його слів, на роботи витратять майже 12,5 мільйонів євро. 5,5 – безповоротний грант від інвестиційної платформи сусідства ЄС. 7 мільйонів – кредит Європейського банку реконструкції та розвитку. Найбільша складність цього тендеру було в тому, що коли розпочалася повномасштабна війна, дуже багато європейських підрядників фактично відмовились працювати в Україні. ЄБРР в перший рік повномасштабної війни взагалі заморозив свою роботу в Україні, і нам доводилося переконувати навіть безпосередньо в Лондоні ЄБРР про те, що потрібно відновити роботу, що цей проект є досить довготривалим, і про те, що цей проект є дуже потрібним Хмельницькому. Діючий полігон твердих побутових відходів функціонує з 1956 року, каже керівник офісу «Розумне довкілля» Іван Підопригора. Його площа, розповідає, 9 гектарів. Найвища точка – близько 36 метрів над рівнем землі. Це приблизно 5 мільйонів тонн відходів. Розповідає, у чому полягатиме рекультивація полігону. Ця гора, вона вирівнюється до укосів, тобто менших. Зараз вона дуже крута, вона має бути більш полога, там до 18 градусів. Відповідно, вони покриваються спеціальними мембранами і все. Це сміття захоронюється, закривається герметично, щоб воно не попадало ніяк в ґрунт, туди не попадала вода, і воно так залишається. Потім зверху вкладається шар землі, висаджуються багаторічні зелені рослини, і фактично ця гора сміття перетворюється в зелену гору. Те, як складалось сміття у Хмельницькому, не відповідало жодним вимогам, каже міський голова Олександр Семчишин. Це було просто хаотичне складання на купу, і оця гора, ми спеціально тут це місце вибрали. Ця гора – це от приклад того, що хмельничани продукували понад 60 років. Для себе ми поставили завдання привести це сміттєзвалище до європейських вимог. І для того зробити весь той комплекс робіт, який, власне, від сьогодні і розпочнеться. Окрім рекультивації полігону, переможець тендеру на 5 гектарах збудує 2 санітарні карти, на які збиратиметься нове сміття, каже Іван Підопригора. Ділянки на старому полігоні так і будуть продовжувати працювати, поки будуть вестись роботи по розбудові 2 нових карт. Як тільки 2 нові карти, розбудова їх завершиться, нові сміття можна буде возити вже туди і приступлять до рекультивації, власне, старої ділянки полігону. За словами Миколи Ваврищука, рекультивація триватиме 3 роки. Наступним етапом стане будівництво сміттєпереробного комплексу, переможця тендеру якого озвучать восени. Місто та держава зможуть відшкодовувати повну вартість сонячних панелей, які закуплять та встановлять об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельні кооперативи в Хмельницькому. Про це розповів на загальноміському форумі голів ОСББ заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Це програма Green Deal, державна, фонду енергоефективності. Фонд відшкодовує 70% вартості обладнання. Власне, місто доєдналося до цієї програми, ми відшкодовуємо ще 30%. Таким чином, будинки, які візьмуть участь у програмі, отримують відшкодування 100% від вартості обладнання. Будинку залишиться заплатити тільки кошти на впровадження, на монтаж цих систем. Також банки розкажуть про дуже вигідні кредитні лінії під 7% до 5 років на реалізацію цих проєктів зможуть взяти будинки, в яких створено ОСББ, які не готові зразу вкластися. У Хмельницькому готують населення до захисту від наслідків воєнних дій. Цивільні люди різного віку за власним бажанням навчаються тактичній медицині, поводженню зі зброєю, вогневій підготовці, тактиці ведення бою, орієнтуванню на місцевості та навичкам керування БПЛА.
Як розповів директор обласного центру підготовки населення до національного спротиву Костянтин Кордонський, спорядження курсантів наближене до екіпіровки військовослужбовців для ведення бойових дій. Захисні бронежилети, каски, окуляри, рації. За словами директора, свідоцтво про проходження курсів вже отримали 56 чоловік. Наразі навчається 38 людей. І ще 100 охочих записались на проходження наступного курсу. Навчання тривають на безоплатній основі. Перше богослужіння українською відбулося в Судковецькому Святопокровському православному храмі. Місцева релігійна громада 6 років тому перейшла в ПЦУ і відтоді боролася за право слухати молитви рідною мовою в сільському старовинному храмі-фортеці. Про це розповів його настоятель, отець Захарій. Місцеві надзвичайно цей день переживають, тому що ця парафія Святопокровська, вона перша після надання Томосу, приєдналася до Православної церкви України 6 років тому, але входить в храм сьогодні, через 6 років, після судових засідань, після 6 років боротьби, сьогодні торжество правди і справедливості. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє. Прихильники УПЦ храм залишили, але винесли з нього все, розповідає місцева жителька Надія, яка каже, крім люстр, іконостасу і підсвічника, в церкві немає нічого. Зараз немає, ну пізніше буде. Вона сьогодні вже наша. Сказав Господь своїм ученикам, майте віру Божу. Оскільки богослужіння тут проводилося не українською, члени релігійної громади ПЦУ ходили до іншої церкви. Як кажуть місцеві, зазвичай вони їздили в Ярмолинці за 10 кілометрів звідси. Як місцева жителька Оксана Григорук. Починаючи з 2014 року я ходила в Ярмолинці. Ми зробили свій свідомий вибір і ми сюди не ходили. Ми просто за Україну, за українську церкву, за українську мову, принципово. Настоятель храму розповідає, церква-фортеця 15-го століття така єдина на Хмельниччині в Україні. І служити тут для будь-якого духівника – велика честь. 3 роки подружжя айтівців розвиває тепличну справу у селі на Хмельниччині. За цей час, як розповіли Суспільному, автоматизували роботу теплиць, освітлюють їх завдяки сонячній енергії. Працівники проходять фейс-контроль, а помідори запилюють спеціальні джмелі. Підприємці від початку повномасштабного російського вторгнення допомагають українській армії та надалі залишаються вести бізнес в Україні. Температура води, то воно підігріває, якщо холодно. Кабінет аграрія за сумісництвом айтівця Миколи Мельника обладнаний технікою, яка допомагає контролювати роботу теплиць. Звідси, показує, може керувати, зокрема, поливом рослин. Глибина баку полива, тобто, наприклад, в 8:30 почався полив, ну і води стало менше, це він набирається. В аграрну сферу Микола Мельник прийшов, каже, коли почалася епідемія ковіду. Тоді чоловік закрив офіс у Києві і переїхав у рідне село Чорнокозинці. Професійно тепличним бізнесом займається 3 роки. Технології впроваджує і тут. Так, наприклад, виробіток працівнику рахують за Face ID. Кожен перед роботою сканує обличчя. Спасибо. Весело, спасибо. Я прийшов на роботу. Приходив обід, так само прийшов, відмітився, йду на обід. Микола Мельник говорить, планує максимально комп'ютеризувати роботу підприємства. Такі процеси, розповідає, дозволяють залучати менше працівників. Зараз їх тут 50. Без автоматики, каже, такі площі мали б доглядати понад 100 людей. Тепличною справою займається разом з дружиною. Каріна, каже, також за ІТ. У господарстві контролює безпосередньо вирощування рослин. Хто майже там достигає і немає змоги зробити прямий посів, то ми вирощуємо розсаду, щоб вона якраз до того часу підросла і теплиця повністю звільнилася від попереднього культурообробку. Торік, розповідають, через відключення світла втратили врожай томатів. Щоб такому запобігти, встановили сонячну електростанцію. Ми почали з того року ставити панелі, ну і на даний момент вже скоро доходимо до 200 кВт з запасом, щоб воно і зимою, і літом працювало. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!